Вітаю вас в ефірі. Тема дня. Від сьогодні до 22 грудня в Тернополі триватиме всеукраїнський форум «Кінохвиля». А це більше 100 подій, десятки українських кінострічок, дискусії, майстер-класи та кастинги. Зокрема, на одному із них побувала наша колега Ірина Терлюк. Кастинг ще в ці години триває. Ми вже маємо можливість побачити, як він відбувався у день. Отож, дивимося. Сьогодні в бібліотеці Музею літературне Тернопілля з 12 по 20 годину триває кастинг на ролі у фільмі «Течія». Режисер стрічки Поліна Горобець, студентка 3-го курсу Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. «Течія» – це трагікомедія, у якій йтиметься про весілля. Фільм тривалістю 25 хвилин зніматимуть у Тернополі з 24 до 27 грудня. Потрібні 30 акторів. Ми іщемо жінку на головну роль. Ми шукаємо жінку на головну роль, яка буде грати матір. Шукаємо 25 людей для масових сцен, які хочуть повеселитися разом з нами, зіграти весілля, тому що події фільму – це сільське весілля, на якому наречений німець вмирає. Це трагікомедія. Ми шукаємо дитину віком до 10 років, яка б уміла грати на акордеоні. Шукаємо жінку-блондинку віком від 25 до 30 років. Сценарій писала я разом з Віталієм Гавурою. Віталій Гавура 20 грудня представить тут свій фільм, який він знімав у Тернополі – «Казка». За день на кастингу побувало чимало тернополян. Один із них – Петро Мазярчук. Я тренер з тхе-квондо, опит в зйомках маю в серіалах, кліпах, рекламах. Прийшов на цей кастинг і мені сказали, що мене взяли. Ну, тут треба, що буде, постановку бою зробити. Сказали, 3 знімальних дня, останній день буде до 4 ранку. Фільм зніматимуть у музеї-бібліотеці літературне Тернопілля, у Тернопільській школі номер 5, Тернопільському політехнічному університеті, у парку Топільче біля річки Серед. Стрічку планують змонтувати до 20 січня. В рамках кінофоруму, який триватиме, нагадаю, до 22 грудня, також відбудеться кастинг до телевізійного серіалу «Гайдамаки». І чимало прем'єр українських кінострічок, які ви можете, де вони будуть відбуватися, в який час, ви можете переглянути у програмі форуму. А у нас сьогодні в гостях гість кінохвилі Сергій Тримбач, кінокритик, заступник голови Національної спілки кінематографістів України. Я вас вітаю, рада, що сьогодні ви до нас завітали. Доброго вечора. Доброго вечора. Для Тернополя це вже третя кінохвиля. А можна зробити вже якийсь певний зріз і сказати, що Тернопіль на кінокарті України якось покращив своє становище? Ну, покращив не те слово, його просто фактично не було на тій карті, а тепер справді, я, коли подивився програму, то я сказав Наталі Чорній, яка один із керівників фестивалю, що ви щоб вирішили позматися з Берліном, з Берлінським фестивалем, ну у вас народу, у вас народу не стільки, тому що Берлінський фестиваль, я на ньому буваю практично щороку, то там, звичайно, ну, величезне місто, і там десь 20-25, одночасно в 20 місцях щось відбувається. І скрізь повні зали. То ясно, що Тернопіль не може змагатися поки що, але за ці оце третій вже це доволі разючі зміни. І передусім вони полягають, як на мене, в тому, що ми бачимо, що ближче до практики тепер. Тобто тернополяни матимуть змогу, от як ми щойно бачили, безпосередньо позмагатися за участь у фільмі в тій чи іншій ролі. Чи просто познайомитися з якоюсь професією, там, як записувати звук, як дублювати фільм, ну, як актору, і таке інше. Або я от привіз два фільми за моїм сценарієм. Це фільми про історію, кіно, українського кіно. І це супроводжується моїми виступами. Тобто я розказую і коментую, і відповідаю на запитання, якщо вони бувають, і так далі. Тобто це безпосереднє знайомство з кіно в різних іпостасях його. І це цікаво, тому що, знаєте, я вже людина не молода, як ви бачите, в моє там юність, дитинство, це десь там 60-ті роки, це розквіт кіно. Але кіно робилося значно менше. Скільки в Радянському Союзі продукувалось десь 150 фільмів. Точніше, не так, навіть реально 150 фільмів з зарубіжними виходили на екран, але не всі доходили. Тобто реально це було 100 фільмів.
на 365 днів. Так? Тобто ми, ті, хто активно, ну а молодь, звичайно, активно ходила в кіно, практично всю цю сотню ми дивились. Зараз кількість фільмів неймовірно виросла. І телевізори, ну, про кінотеатри говорять, нема що, і телевізори, і інтернет, і так далі, і так далі. Тепер багато хто сам знімає, просто не будучи якби професіоналом. Технології, тому інтерес, це, знаєте, можна порівняти з тим, що, як що в 19 столітті, скажімо, в освічених колах, скажімо, чоловіки передусім, мали за обов'язок писати вірші. Ти приходиш на бал чи на якесь прийняття, ти, і дама тобі дає альбомчик, і ти мусиш написати якийсь віршик. А для цього треба, ну, не всі ж вміють, не всі ж там Тараси Шевченки і Лесі Українки, зрозуміло. Але записати треба мати, треба якісь мати уявлення про технологію, про техніку цього процесу. Так я, але це призвело до того, що рівень літератури зріс на кілька порядків. От з цього, от знизу, з цього інтересу до літератури, до написання, літературний рівень почав рости. І велика література в 19 столітті. Так от я думаю, що оці процеси, які зараз відбуваються, і тернопільчани в цьому беруть активну участь, і стали помітними дійсно в цій справі, я думаю, що це призводить потенційно до розвитку кіно і інтересу широких мас. Тому що якщо мені цікаво, я хочу дізнатися, як і що, то я і уважніше, і в чомусь професійніше дивлюся фільми. Мені просто цікаво, а як звук, а як актори, як... не просто я тупо дивлюся, глядач там з роботи прийшов і щось дивлюся. Ні, це от це те, що культурний рівень виростає. Стосовно українського кіно і кінохвилі, вже анонсували організатори, що буде панельна дискусія на тему українських стрічок, які в кінотеатрах зазвичай ставлять чомусь у незручний час і обмежують кількість сеансів. Я б хотіла почути вашу думку, я думаю, глядачам також цікаво. Ну, у нас є проблеми, тому що, як ви знаєте... Чому так відбувається? Це тому, що кінострічки недостатньо якісні? І це теж, безумовно. Не буває так, що всі... тому, коли продюсери кажуть, що от малий збір від їхніх фільмів, це тому, що їх ставлять не там, не в те місце, ну, це тільки частина правди, не вся правда. Тому що, якщо картина, от зараз там, «Скажене весілля», так? Ну, якщо потенційне, то воно... То ставили потрібний час, і тому що народ любить комедію, особливо зараз. Життя важке, що там казати. Правда, і на телебаченні, як на мене, куди не крутнеш, який канал, скрізь це реготання закадрове часто і внутрикадрове, а мені не смішно. Я не знаю, як на мене, це такий антиінтелектуальний сміх. Тобто перебір всього цього. Але бачите, коли в кінотеатр пішла комедія, і зараз виходить... квартал, 95-й квартал, як він там називається, він, вона і так далі випускає. Тобто, напевно, що теж буде мати успіх. Але які мінуси ще у нас з цим? Тому що якщо 40 мільйонів коштує картина, гривень, а приносить в казну, там, ну, збирає 3, 4, 5 мільйонів, то ви розумієте, це катастрофа. А у нас взагалі був фільм в 18-му році, який окупився і приніс якийсь... Ну, от, «Скажене весілля» окупився, вони навіть повернули Держкіно гроші, які вони взяли. Тобто там більше, я так розумію, комерційні гроші, але вони брали і державні, і вони їх повернули. Тобто тут ідеал такий, щоб гроші поверталися. Але так не буває навіть в Голлівуді. Там десь третина фільмів тільки дістають. Але якщо я продюсер, роблю 10 фільмів, то з них 2-3 дістають велику касу, а решта, от, за рахунок цього, я здобуваю позитивний баланс. Тут, от 95-й квартал, знов-таки, вони користуються своїми можливостями, тому що якщо, ну, дуже часто глядач не знає, що це за кіно таке. Це, по-перше, кінотеатри. По-друге, не секрет, що в кінотеатрах йдуть люди від, ну, діти, від 12 до 22 років. Решта – це пасив. Так от, щоб мене, ну, людину мого віку, ну, хай молодшого, там, 40-літнього, щоб витягти в кінотеатр, треба
досить великі зусилля, передусім через той же телевізор, через інтернет і так далі. Потрібно в тому ж Голлівуді, як ви, мабуть, знаєте, якщо фільм коштує там 60 мільйонів бюджет, то з них 10 мільйонів – це на просування його. А інакше фільм ніхто, яка величезна кількість фільмів. Для того, щоб я, глядач, з оцього масиву величезного вирізнив якусь картину, треба, щоб мені, мою голову стукали, умовно кажучи, якимись інформаційними такими молоточками. А якщо український фільм зроблений, йде в кінотеатр, але про нього ніде нічого, то ви розумієте, хто прийде і куди б його не став, в який час, проблеми лишаються. Так, так. Пане Сергію, на початку року в інтерв'ю «Апострофу» ви назвали 2017 рік найуспішнішим за останні 20 років застою українського кіно. Що ви скажете про 2018, враховуючи, що фінансування з державного бюджету більше на половину, тобто на 500 мільйонів? Ну так, хоча ці 500 мільйонів були перерозподілені між Міністерством культури, а тепер культурним фондом. До речі, культурний фонд, я думаю, в принципі, це правильна ідея, тому що, наприклад, треба ж розвивати не тільки кіно, виробництво фільмів для кінотеатрів, а й телевізійні. Ми бачимо, що телебачення, до речі, один нюанс. Я, наприклад, які серіали практично ніколи не дивився, я тепер дивлюся. Тому що, ну, головним чином американські, звичайно. Але чому? Тому що немає реклами. Все. Я ось як книжку читаю, як роман, великий роман. Я зупинився, тут закладку поклав, вставив і далі дивлюся. От. Ну, словом, потрібно робити, але потреба велика в сценарних кадрах. А примусьте мене писати сценарій на 20-30 серій без гарантій найменших, що це буде якимось чином реалізовано. Так от, культурний фонд дає таку можливість зараз. Тобто, ви можете виграти конкурс як сценарист і написати фільм і отримати за це гроші. Ну, а далі теж як вийде. Минулий рік справді, ну, один фільм «Кіборги» був, мабуть, найуспішнішим. В цьому році, ну, теж і різні фільми на різні смаки. Той же «Донбас» Лозниці, який висунутий на «Оскара». Ну, найсильніший фільм, який ще не з'явився в прокаті, це фільм «Туман», як на мій смак. «Вулкан». «Вулкан» Романа Бондарчука. Він зараз висунутий навіть на Шевченківську премію. І це фільм, знаєте, Роман Бондарчук – людина, яка народжена в Херсонських степах, він з Херсона, і от він як Фолкнер, це для нього така умовна десь, але разом з тим конкретно таке космос національний, який він ретельно досліджує, і як документаліст, і як режисер ігрового кіно. Це дуже серйозний фільм про оці проблеми української людності, яке втрапило в отакий простір, де час зупинився, де простір немає якихось окреслених якихось вимірів, де все так неконкретно і умовно, і людина відчуває себе якось завислою, якось невагом, в стані невагомості і так далі. Там дуже цікава картина. Я раджу тернопільчанам подивитися цю картину. «Вулкан» Романа Бондарчука. І взагалі, от і програма «Хвилі» тернопільської, вона показує, що є все більше фільмів, де виявляється установка режисерів на масову аудиторію. Все-таки не тільки в комедії, не тільки, але і мелодраматичні, братони, все це. Тобто вони шукають контакту, це дуже важливо, із публікою. Але, підкреслюю те, що я вже говорив, дуже важливо, щоб продюсери знаходили ходи і можливості інформування, щоб цей фільм не потрапляв у таку безвість. Ну, от він є, а насправді його нема ніде. Чи вважаєте ви це проблемою українського кіно, орієнтація на масового глядача, а не швидше на якість, на мистецтво, кіномистецтво? Ні, бачите, в усьому світі, і це нормально, ну, десь не більше 10% фільмів, які робляться, це все-таки, ну, на інтелектуальну,
нічого такого напідготовленого. А 90% це все-таки на масового глядача. Для якого кіно? Це не є мистецтво все-таки по великому рахунку. А це розвага. А життя знов-таки важке. Я приходжу з роботи, я хочу відпочити в кінотеатрі, чи біля телевізора, чи за, біля комп'ютера в інтернетівського. Я хочу, щоб мене якось... інша річ, що велике мистецтво часто, ну класичний приклад Чарлі Чаплін, його фільми, вони для всіх. І для інтелектуалів, вони цікаві інтелектуалам і людям найпростіших, так сказати, інтелектуальних запитів. Оце десь ідеал. Ну, але ж Чарлі Чаплін їх не так багато. Ну, будемо сподіватися, що в нас вони теж з'являться. Головне, що є зараз і що є позитивом, що кіновиробництво розвивається, воно не зупиняється. І слава Богу, що держава це розуміє, важливість кіно. Донедавна цього розуміння не було. І тому домінувало російське кіно. Я написав у 2014 році, я тоді був головою спілки кінотрафістів, я написав відкритий листа Петру Порошенку, тоді щойно обраному президенту, який спробував пояснити, що Крим відійшов, частина Донбасу відійшла значною мірою тому, що не було свого кіно. Тому що Крим опромінювався російським продуктом, так само Донбас. І якщо ми не будемо робити кінематограф в різних сучасних технологічних іпостасях, то тоді, вибачте, сьогодні війну, вибачте, скажу банальність, виграють не гарматами, не танками, а інформаційною зброєю, в тому числі кінематографічною. Чи вплинуло більше фінансування українського кіно в цьому році на розвиток українського кіно, скажімо так? І в якому плані? Якісному чи кількісному? Ну, вплинуло, я вважаю, що позитивно все-таки. І те, що я сказав, що от тепер більше уваги і сценаристам. Тому що, ну, якщо сценарій поганий, то, вибачте, який би... Або недоопрацьований. А дуже часто от подавались на проекти. Навіть не було вимоги, щоб сценарій подавався. Треба було синопсис, якусь лібретто, а потім косокриво, аби живо. І це відчувається дуже по багатьох фільмах, відчувалося. Зараз все-таки з'являються сценаристи професійніші. Бачите, от в Америці чому так рвануло раптом якість вгору серіалів американських? Та тому що туди пішли професійні сценаристи, які робили до того велике кіно для кінотеатралів, а тепер пішли туди. Так от, якщо не буде в нас, а в нас так будувалося раніше, що з радянських часів, що готувалися режисери, оператори в Києві, але сценаристів ні. Сценарії повинні були, сценаристів готували в Москві і сюди прислали. Тому що слово перше, конструкція словесно-сценарна, от, а вона йшла не звідси, не зсередини. Тому от важливий дуже нюанс, момент сучасного розвитку – це поява професійних сценаристів. Їх ще мало, але якщо процес буде тривати таким чином, то вони постануть. Успіх «Червоного» – це успіх Кокотюхи як сценариста, який без освіти є сценаристом, він сам по собі є талановитим. Чи ви вважаєте інакше? Ну, знаєте, освіта сценариста – це... будь-яка освіта, все-таки, передусім, вона в роботі формується. Тому що, які б ви там, вас не закладали викладачі в університеті, в вузі, якщо ви не професійно, конкретно не працюєте, то Кокотюха працює, він письменник, він літератор, він майстер слова, ну, а один, другий, третій фільм, він вже постає як професійніший, він почне розуміти закони цього мистецтва, тому що вони, звичайно, не такі, як в літературі. Ще одне питання по фінансуванню, і ми закриємо цю тему. На 2019 рік очікуємо також 1 мільярд гривень, тобто так само, як і в 2018 році. З огляду на те, чи може це означати, що якогось якісного стрибка українського кіно не варто очікувати?
Ні, ну це ж так прямо не залежить від того, що якщо виділити 1,5 мільярда, то тоді відбудеться, якщо мільярд, то не відбудеться. Я думаю, що все-таки це важливо, що задана правильна інерція руху, інерційність руху. Важливо, щоб не зупинитися. Оце. От якби зняли фінансування. От як не дивно, кіно не фінансувалося з державою ще навіть при Ющенку, який колись прийшов, коли його обрали президентом, він прийшов до нас в будинок кіно і виступив з такою промовою, так ясно виклав всі пріоритети, своє розуміння, що я перехрестив, думаю, ну, не знаю, що там вийде деінде, але в кіно я бачу, що людина розуміє. Ну, чим кінчилось? Нічим, кіно не фінансувалося. І тільки, парадокс, але тільки за Януковича почали фінансувати. А чому? Син Януковича, Віктор, хтось йому в голову вклав, що він з цього якісь дивіденди буде мати. І от він почав проштовхуватися. Ну, от такі парадокси бувають, що нібито за такого президента нічого подібного не могло відбутися. От ніби культурницький такий президент Ющенко нічого не зробив, а Янукович при ньому почали фінансувати, почали зміни. Ясно, що там просто дали гроші, але вже кінотрафісти заворушились і прийшли молоді люди. А то вже фільми робили двоє-троє пенсіонерів глибоких, розумієте, і все. А молоді вже бачили, що тут треба їхати кудись, у Польщу, ще кудись. А тепер я сподіваюся, що в них все менше бажання їхати кудись. За словами організаторів, зокрема, Леоніда Бацюри, кінохвиля – це є закінчення кіно-року в Україні і початок нового. Так. Закінчуючи цей 2018 кінорік, ви як кінокритик, які можете сказати, три найуспішніші стрічки були, які ви можете порекомендувати переглянути, українські стрічки? Ну, до речі, Леонід Бацюра, на мій погляд, людина надзвичайна в чомусь. Він так тонко відчуває культурні процеси і розуміє, яким чином їм допомагати, як чиновнику. То я пророкую йому, ну, його не те, що пророкую, його треба брати у Київ вже. Обездоливши, може, Тернопіль, але таких людей в Києві просто саме в сфері культури, управління культури, ну, я не бачу майже практично, розумієте, тому що він отак виріс, і оце правильно, коли людина виростає от на регіональному рівні, тоді він може і на загальнонаціональному, а то в нас іноді призначають людей, які взагалі ні, як кажуть, будки не збудували, от, і культурної будки якоїсь. Що стосується фільмів, ну, передусім я сказав, це фільм «Вулкан» Романа Бондарчука, це фільм «Донбас» Сергія Лозниці, фільм, який гостро критичний, сатиричний в чомусь, але дуже точний в відтворенні ситуації в Донбасі, і тих персонажів, отої накипі, яка з'являється. Ну і хоча не скажу, що я там поклонник цього фільму, але це «Скажене весілля» – це симптом до того, що ми можемо, що в нас є люди, які можуть робити фільм, який задовольняє масовий попит. Це дуже важливо. Тому це я оцінюю цей фільм не як там не за його якістю, там якоюсь умовною, якоюсь критичною міркою, а саме як тенденцію, яку слід привітати і підтримати. Стосовно 2019 року, про які ви стрічки знаєте і самі вже очікуєте? Можливо, якісь ви вже бачили, які ще недоступні масовому глядачеві? Ну, не скажу зараз. Я для цього треба було бачити якийсь матеріал, оскільки я не відмовляюсь послідовно входити в якісь комісії експертні, то я не бачив практично жодного ще фільму. Ну, матеріал. Наразі анонсовано «Круто» Захар Беркут, Гуцулка Ксенія. Я впевнена, ви чули про... Да, от, Захар Беркут ще знімається Олесем Саніним. Ну, це очікуваний, безумовно, фільм, знаючи інші фільми Саніна. А Гуцулка Ксенія, це Альона, господі, вибачте,
буває, що вилітає буває, прізвище режисерки. Це він виходить на 8 березня, це я знаю вже ж коли він. Я не бачив цього фільму, ні матеріалу, нічого, але це теж як позитивний. Це мелодрама, збудована на народному такому напівфольклорному літературному матеріалі. І я думаю, я сподіваюся, принаймні, що це теж іще одна тенденція. Тому що в нас традиції мелодрами в українській культурі дуже сильні. Та й зйомки в Карпатах, а це вже майже успіх стрічки, так? Ну так, і це світовий може бути. Нам важливо зараз. Ви розумієте, що дуже важливо, але дуже важко пробитися на європейський ринок, ну, про американський говорить, туди мало взагалі хто може пробитися, не те, що українці, взагалі ніхто. От. Але важливо, як от кілька років тому, коли фільм «Плем'я» Слабошпицького Мирослава ну, побив рекорд, він понад 50 призів, починаючи із Канн. Він здобув. І він окупив, до речі, тому що його закупили багато країн. Це не значить, що був масовий прокат. Це значить, що наше кіно конкурентно. Це елітарне кіно, але от приклад, коли елітарне кіно може бути комерційно спроможним, тому що і за рахунок того, що багато країн купили. Ну, приз у Каннах, ви розумієте, зразу підвищує ціну будь-якої речі, і в тому числі, ну, передусім, фільму. Якби не було з вами цікаво спілкуватися, наш ефір, на жаль, обмежений, ми мусимо завершувати. Я дуже вам дякую, що прийшли до нас сьогодні в гості. Я дякую вам і бажаю Тернополі тримати курс от, правильно. Це, тому що оця кінокомісія, яку очолює Леонід Бецюра, і всі ці процеси, це от дуже важливо, щоб Тернопіль, ця вся земля, яка кінематографічна сама по собі, бо вона дуже красива і виразна, і інше. І ці люди, ну, ваші люди, які тут живуть, ваші, чого ваші? Наші всі. І це здорово, якщо вони будуть в кіно з'являтися, якщо вони будуть виводитися на загальнонаціональний екран. Що дякуємо. Я вам ще раз дякую. Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із кінокритиком Сергієм Трибачем, заступником голови Національної спілки кінематографістів України. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.